10 січня у шахті імені Героїв космосу, що знаходиться у селищі Вербки поблизу Павлограда, вибухнув метан. Нещасний випадок стався на одній з ділянок шахти, там одразу почалася пожежа. Повідомлення про аварію надійшло до служби порятунку близько 21:15. У момент події на ділянці знаходилися 15 шахтарів. Постраждали п'ятеро. Троє з них наразі у важкому стані, перебувають у реанімації. Інші двоє – у хірургічному відділенні. Загалом із об'єкту евакуювали 182 людини. Ліквідували аварію співробітники 8-го воєнізованого гірничо-рятувального загону. Встановили перемички, аби ізолювати ділянку. І вже за фактом вибуху відкрите кримінальне провадження. За фактом спалаху метану на шахті у Павлограді порушила поліція Дніпропетровщини кримінальне провадження за частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає обмеження волі терміном до 3 років. Наразі триває досудове розслідування. Два чоловіки мають травми, які відносяться до легкої или даже к средней тяжести. Прогноз будет благоприятный. Единственное, что это займет от 2 до 3 недель. Следующие трое больных, они более тяжелые, они имеют 60% ожога, включая ожог дыхательных путей, 40% ожога и 20%. Это травмы, относящиеся к крайне тяжелым шокам, и два человека с тяжелым шоком.